На теренах двох областей – Хмельницької та Тернопільської – протягом кількох днів тривала всеукраїнська конференція за участю біологів, екологів та інших спеціалістів у цій сфері щодо методів збереження екосистеми заповідників в державі. У рамках туру наукова еліта відвідала і природозаповідний комплекс «Медобори», вкотре пройшлися стежками гори Гострої, яка зараз квітне ясенцем білим, відомим як неопалима купина. Медоборам як заповіднику цього року 25. Об'єкт під охороною від природи люди не втручаються. Гора Гостра, що на околиці села Вікно Гусятинського району, це маленький, але унікальний ботанічний об'єкт. За чверть століття вдалося вберегти понад 200 видів рослин, серед них і 10 червонокнижних. Гора Гостра в минулому була атолом, який сформувався на дні Сарматського Багліційського моря. На сьогоднішній день вона для нас представляє велику цінність як об'єкт, на якому зростає велика кількість рослин, причому рослин степових, наскельно-степових рослин. На такому невеличкому клаптику площа цієї товтри 8,6 гектара зростає більше як 200 видів вищих судинних рослин. Причому 10 з них такі, які занесені на сторінки Червоної книги України. І це не просто види рідкісні. Серед них є і такі, які реліктовими видами, наприклад, Шеверекія Подільська. Однак є мінуси заповідної зони. Через те, що на території не можна викопувати, зрізати дерева, розгортаються чагарники. Розумно коригувати природу таки треба, вважають дослідники, адже у заростях можна згубити рідкісні екземпляри рослин. Тут працював з 1977 року, перший раз я тут був, вже більше, майже вже 40 років. І тоді оці зовсім були інші, не було стільки заростей цього всього. І ми тут вивчали і розробляли дуже серйозні питання, які стосувалися районування України, порівняння українських лучностепів з польськими, з східними степами. Мандрувати заповідними стежками цікаво. Знахідок природа дарує багато. Михайла Франчука із Рівного найбільше зацікавила пелетка пугача. До речі, це якраз свідчення того, що таки тут гніздиться найбільша сова Європи. Це є пелетка нашого червонокнижного виду сов, тобто найбільшої сови Європи – це пугач. Що ж таке пелетка? Тобто всі сови практично харчуються мишовидними гризунами, тобто мишами, і в результаті чого вони їх кутають, травні соки перетравлюють оцю всю масу, і потім сови мають присади, тобто як це дерево, сідають там і відригують оці залишки. Тобто це ми бачимо тут залишки шерсті та кісток тих мишей, яких з'їв пугач. Після цього науковці можуть встановити за складом кісток видовий склад гризунів на цій території. Загалом в Україні понад 8 тисяч територій природозаповідного фонду, однак лише з них 19 зареєстровані як заповідна зона. Створення національних заповідників, парків – довготривалий процес. Наприклад, без згоди місцевої громади взяти під державну охорону не можна територію. Також значний відсоток землі у приватному користуванні. Однак, ймовірно, заповідний комплекс таки поповниться кількома цікавими об'єктами. Те, що зараз в роботі, скажімо так, і усіх на слуху, це створення Чорнобильського біосферного заповідника. Це величезна територія, яка вже тривалий час живе без людей, там природа відновилась. І зараз є якраз нагода зробити заходи для того, щоб цій природі дати шанс і далі жити, і відновлюватись, і якось компенсувати той негатив, який наробила людина. Відтак вберегти природу від людей і для людей – завдання, яке передається з покоління в покоління. І, мабуть, актуальності не втратить ще довго.